Давайте приготуємо сирну запіканку з гарбузом. Візьміть 500 грамів гарбузу і запечіть в духовці при температурі 180 градусів 40-45 хвилин. Гарбуз має бути м'яким. Потім ложкою виберіть м'якоть гарбузу в миску. Додайте до м'якоті гарбуза 400 грамів сиру, 2 яйця, 3 столові ложки цукру, 1 чайну ложку ванільного цукру і дрібку солі. Додайте до маси 2 столові ложки борошна. Перебийте всі інгредієнти блендером до однорідної маси. Викладіть отриману масу у формулі запікання, змащену 1 столовою ложкою вершкового масла. Моя запіканка заввишки 8 см. Я її запікаю в духовці за температури 180 градусів 40 хвилин до появи рум'яної скоринки. При подачі за бажанням перекрасьте запіканку тертим шоколадом.